Зальцбурзі є два музеї Моцарта. Перше приміщення – це де він народився, де знаходиться його дуже важлива експозиція. Власне, там також знаходилася скрипка Моцарта і будинок, в якому він жив. Коли я вже працювала диригенткою в Мюнхені, при першій нагоді я поїхала сюди. Якраз тут відбувався Зальцбурзький фестиваль, і я пішла у ці от музеї Моцарта. Мене потряс останній зал експозиції. Читаю про Львів. Я бачу літографію собору Святого Юра, де підписано, що Франц Ксавер Моцарт, молодший син Моцарта, виконував тут свій реквієм. Я бачу прекрасне зображення Святої Цицилії, де підписано, що ця картина приїхала сюди зі Львова. Я бачу першодруки видань, також про Львів. І в мені просто стався в цей момент якийсь переворот. У мене виникло в голові запитання, а де ж я, відповідно, про зв'язки з родиною Моцартів, найбільш відомим композитором якби людства визнаним, де я можу про ці зв'язки дізнатися хоча б стільки у Львові. Оця ідея створити такий фестиваль у Львові, вона почалася з Зальцбурга. Це були фантастичних 5 років, фантастичних 5 фестивалів, спільні проекти, спільні виставки, дослідницька робота. І 24 лютого перевернувся світ, все, заради чого ми жили, все, що ми старалися вибудувати за ці 30 років незалежності, здавалося поставлено під загрозу існування взагалі. Коли ти знаходишся тут в безпеці, але ти розумієш, що кожного дня гинуть люди, і що все, що ми можемо зробити, це кожного дня наголошувати на цьому, нагадувати світові. Цей проект для мене має дуже символічне значення, адже в ньому вдалося зібрати для мене особливих колег. Всі учасники цього проекту вже колись були учасниками власне фестивалів у Львові. Зараз всі ці люди, вони вимушено є переміщеними з України в різні країни, і те, що ми знову змогли всі зустрітися, було для мене дуже зворушливим моментом, коли ми ніби втрачаємо в якийсь момент нашу батьківщину, ми все рівно маємо її з собою, де би ми не знаходилися. Позаду мене знаходиться хамер-клавір, на якому, власне, ми також виконали частину репертуару. Всі ці музичні твори, вони послідовно розповідають цю історію, як Моцарт попав до Львова, що він там писав. І це вже фортепіано, це вже не клавесин. Тобто він відрізняється тим, що в нього вже є динаміка, на ньому вже можна грати тихо, голосно, вже можна фразувати. В нього менший діапазон, і діапазон фізичної клавіатури, і так само і динамічний. Тобто він все одно тихше. І в нього тільки одна педаль, яка береться коліном, а не так, як в сучасних інструментах ногою. Хамер-клавір, на якому грав Вольфганг Амадей Моцарт, батько. І на ньому є виконані твори сина. Тобто це така перша прем'єра в Зальцбурзі. Звучать меланхолійні полонези Франца Ксавера, які були написані у Львові. Thank you.
подзвонив батько і сказав, що почалась війна. Саму бомбардацію я не чула, але коли вийшла на балкон, то побачила дим з Чорнобаївки, мене її видно з балкону. В першій годині вони вже підійшли до Херсону, до Олешків, і, звичайно, вже їхати було дуже страшно. Ми чекали на зелений коридор дуже довго. Ми чекали тиждень, два тижні, три, розуміли, що ситуація у Маріуполі катастрофічна та по всій Україні, і нам просто не до нас. Ось, і потім один через одного хтось знайомий дізнався, що є дорога, через яку волонтери переправляють з Миколаєва ліки на Херсон. Виїхали на двох машинах з двома дітьми через відкритий фронт. І я знала, що ЗСУ чекає дві години, робить оце віконечко, щоб люди могли просто виїхати. Хоча б 20-30 машин. І за мною вже ніхто не проїхав. Моя машина була останньою. «24 лютого – це був жахливий ранок, коли ми прокинулися з дружиною різко від вибухів о пів на п'яту. Спочатку пролунав перший вибух, потім пролунав другий вибух, і тільки потім увімкнулася повітряна тривога.
дружина мене запитала, що робити, я одразу сказав, що збирай малу. Одягли поверх піжами на малу світер, якийсь, ну, якусь кофту, таку, куртку. Сіли в машину і за 10 хвилин ми буквально зібралися і виїхали. Спочатку, звичайно, що не віриться, думає, що це все так закінчиться зараз швидко, а нічого такого не відбувається. Доньку звати Соломія, їй зараз 5 років. В неї гарний голос. Дуже жалко, що відбирають просто дитинство зараз у, ну, доньки. Хочеться, щоб в неї було мирне життя. Хоча б таке, як у нас було ці роки. Dich nicht finde Trauer die Natur, klagend säuseln Winde durch die öde Flur. Und der Sterne Schimmer bricht im Wolkenflor, ach, ein Klagewimmer stürmt im feuchten Moor. Lust. Ach, den ich der Wunden in beklemmter Brust. Deine Blicke schweben freundlich dann auf mir und dein Wonnebeben zieht mich hin zu dir.
deine Blicke schweben freundlich dann auf mir und dein Wonne wiebert sich mich hin zu dir. Wenn mich deiner Blicke ein Versuch beraubt, neidisch voller Tücke mich zu kränken glaubt, wenn mich deinen Blicke ein Versuch beraubt, neidisch voller Tücke mich zu kränken glaubt, mich zu kränken glaubt. Oh, dann lindre Leiden, stürze meinen Mut, holde Spende Freuden, so außer meine Glut. Holde, holde, spende Freuden, süßer meine Glut. Вперше взагалі за всю історію, а це вже майже 300 років, український музикант, скрипаль, виконував на оригінальному інструменті Моцарта Коста Віоліне. Ця скрипка вже побувала у Львові. У 2018 році Моцартеум на знак уваги і солідарності до України вони привозили цей інструмент, і вона звучала в фіналі фестивалю «Львів Моцарт». Але тоді на ній грав австрійський скрипаль Франк Стадлер. А зараз вже навпаки ми приїхали сюди зустрітися знову з цією скрипкою. Вперше на скрипці батька прозвучала соната його сина Франца Ксавера Моцарта, присвячена Жозефіні фон Кавалькабо, його музі, львів'янці і коханій людині. Це інструмент роботи П'єтро Антоніо Далла Кости 1764 року, на якому грав сам Моцарт в його віденський період. Хвилювався за те, що будуть струни жильні. Але виявилось, на щастя, що тут синтетичні сучасні струни, і вони не тянуться, тому стрій дуже добре тримається. Особливий момент для мене – послухати ці інструменти і доторкнутися до них. Це, мені здається, неможливо передати просто словами. Це треба відчути. Thank you.
хочемо звернути увагу на стан культурних інституцій в Україні. Зокрема, Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського. Він зараз знаходиться в жахливому понівеченому стані, адже Харків, як місто, яке лежить дуже близько до кордону з Росією, перебуває під регулярними обстрілами. Ми б були дуже щасливі, якби можна було посильно зібрати якусь суму коштів, і ці кошти ми передамо на відновлення роботи одного з найважливіших музичних закладів України. Thank you.
програмі є не тільки твори батька Вольфганга Амадея, а також сина Франца Ксавера, але вже і учениці Франца Ксавера, його львівської учениці Юлії фон Кавалькабо, яка насправді була дуже талановитою композиторкою і є одною з перших австрійських жінок-композиторок. Твори Юлії фон Кавалькабо, вони виконуються на роялі першої половини 19 століття. Цей рояль, він в реставрованому стані знаходиться в самому приміщенні президіуму Моцартеуму. Це точно такий інструмент, на якому, наприклад, регулярно також грала Клара Шуман. Thank you.
в моє місто прилітає 10-12 ракет кожного дня. У мене вже є подруги, які лишилися вдовами. Музика і творчість в ці дні стає ще більш необхідною. Я пам'ятаю, що концерт з Вільнюса, він транслювався по всьому світу. І друзі в Києві, які сиділи у підвалі, і з одним єдиним включеним телефоном їх було 20 людей, мені так здається, вони в дитячому садочку переховувалися. Вони мені записали маленьке відео, хтось з телефону, вони продивились весь концерт і сказали, ми на одну годину забули, що ми ховаємося від бомбардувань. Ми були в іншому просторі. Драматичні, насичені твори на вірші Гейне, Гьоте. Майже 200 років ніхто не виконував її твори. І зараз мені випала така честь і щастя озвучити це вперше.
Для цілого світу асоціюється Моцарт в першу чергу з Вольфгангом Амадеєм Моцартом. Трошки ще знають про його сестру Нанерль, трошки ще знають про його батька Леопольда Моцарта, і вже майже нічого не знають про наступні покоління Моцартів. За останні два роки
вдалося ініціювати у Львові більш поглиблене дослідження життя і творчості Франца Ксавера Моцарта. І завдяки заснуванню нашого нового напрямку «Моцартіана Галіція» вдається буквально з кожним днем встановлювати все більше і більше подробиць і деталей цієї історії. Підозри про те, що прототипом для Святої Цицилії, покровительки церковної музики, церковного співу, послужила Йозефіна Бароні Кавалькабо, співачка-аматорка з прекрасними музичними даними, покровителька цього товариства і муза Франца Ксавера Моцарта, висловлювалися дослідниками неодноразово, але підтверджень цьому не було. І, власне, ця літографія поставила крапку у цих пошуках, тому що під самим малюнком знаходяться герби. Герби родини Кастільйоні, з якої походить, власне, Йозефіна Бароні Кавалькабо, і її герб по чоловіку. В цій родині Моцарт працював з 1813 року і до кінця свого життя, як концертмейстер, як викладач вокалу у Йозефіни, як викладач фортепіано у двох доньок Йозефіни, у Лаури і у Юлії. Відкриваючи сторони діяльності Франца Ксавера Моцарта, його оточення, його середовища, ми відкриваємо для себе музичну традицію Галичини. Львів і Зальцбург через родину Моцарта пов'язує насправді досить багато ниток, але програма, власне, яку ми привезли у це місто, має найголовніше завдання – це є львівська лінія Моцартіани. Сьогоднішню програму ми фактично записуємо із музикантами, у кожного з яких дуже непроста своя воєнна історія. Bye.
Бачите, в мене тут написано «Любов і музика» – дві самі головні речі в моєму житті. Мабуть, це перший раз в моєму житті я виконую твір жінки-композитора. І сьогодні я виконував цикл Шумана разом з творами Кавалькабо, тому що вони були знайомі, вони жили в одній епосі. Це є твори, які пов'язані із контактами Моцарта і з Йозефіни та Юлії Бароні Кавалькабо і з родиною Шуманів. Бо так склалося історично, що Роберт Шуман мав можливість слухати Юлію Бароні Кавалькабо наживо, був захоплений її і виконавським, і композиторським талантом. Твори Шумана присвячені Йозефіні Бароні Кавалькабо і твори Юлії Бароні Кавалькабо присвячені Роберту Шуману. Mein Rätsel so helle, so helle, das treibt mich mit Winde schnell, ins blühende Leben hinein, trara, ins Leben hinein. Es klingt an meinem Munde ein silbernes Horn von süßem Schall, es tönt wohl manche Stunde von Fels und Wald in der Runde. So scherz und spiel im sonnigen Wald, wo schmachtende Augen geglänzen und Blumen die Bäche bekränzen. Da spinnt ich vom Ros mich als Wein, trara, da spinnt ich vom Ros mich als Wein. Süß lockt die Gitarre zu reigen, ich küsse die Mädchen,
blühenden Mai, noch fühlt hinter blühenden Zweigen die purpurne Sonne sich steigen. Da muss und geschehen sein, trara, da muss geschehen sein. Es zieht mich hinaus in die Ferne, ich geb in dem flüchtigen Rosen in Sporn, aber lieb ich noch gerne. Doch finden schon andere Sterne, Christen verdienen das Kontra. It was so great, so wonderful that you could record your wonderful music from Franz Xaver Mozart and other composers here in Mozart's birthplace, in Mozart's residence, and in the Mozarteum. I pointed out your music because you are responsible to present the music of Franz Xaver, who lived for decades in Lviv. It was a very successful and productive time for Franz Xaver and for your city. In this way, we can show our understanding of what is necessary to support you and the other Ukrainians doing something against this aggressive war. Art and culture are a symbol for humanitarian understanding of liberalism, very special the music of Mozart. Mozart is a symbol for this, and from this point, I have to say, please stay on this. Please bring it to the people worldwide. The music of this genius is a format how you can survive this very, very bad time. Нашу програму символічно ми закінчуємо уривком з твору вже сучасного львівського композитора Богдана Сегіна. На честь відкриття сучасної скульптури Моцарта у Львові, яку було відкрито до його 230-ліття, роботи німецького
скульптора Себастьяна Швайкерта. І ця скульптура була також встановлена за сприяння, власне, Моцартеуму, де ми зараз знаходимося. Для виконання нашого фінального твору ми обрали іншу локацію. Це є Вілла Вічіна. Це вже повністю сучасна локація. Для нас символічно цей твір означав щось недоспіване, недоспівана пісня. Драма багатьох сімей, багатьох доль, багатьох особистих життів, багатьох артистів, які зараз вимушені покидати рідні місця, людей, які неочікувано втрачають своїх близьких, людей, які втрачають своє минуле і не мають ніякого чіткого майбутнього. Тобто це драма кожного з нас. Як пристрасно я бажаю захворіти. Важко захворіти, бо надто добре розумію, що тільки це порятує мене від розлуки. Щойно засірів новий день, я вийшов і відчув правдиве полегшення, бо на кілька кроків наблизився до тебе, мого єдиного щастя. Я зупинився під вікном, палко вдивляючись, і мені здалося, що чую, як ти зітхаєш. Не можу нічого робити, не маючи перед очима тебе. Ти щодня моя перша, моя остання думка. Безсумнівно, є щось, чого ми навіть не вміємо розпізнати і не усвідомлюємо. І нам треба йти за цим голосом, з радістю. За голосом, який, здається, каже нам, що тільки між нами є порозуміння. За 4 тижні я, певно, дам собі раду зі своїми справами. Як я пришвидшуватиму своє повернення, як поспішатиму до моєї Юзефіни. І тоді незабаром вже ніщо нас не розлучить, аж доки ти не накажеш мені піти. «24 лютого був для нас шоком. Ми прокинулися не від сигналу будильника, а від дзвінка, що мама мого чоловіка дзвонила з Одеси з криком, що нас бомблять. І це був дуже великий шок, тому що неможливо було повірити, що може настати війна в 21 столітті в центрі Європи. Перші думки були про молодіжний симфонічний оркестр України. Це діти, зібрані за моєю ініціативою в одному колективі.
з різних міст і містечок України. Ми змогли організувати в Любляні з нашими партнерами, Словенським молодіжним оркестром, такий музичний кемп, куди вдалося в перші тижні війни перевести майже 160 людей. Це були юні музиканти з України з їхніми маленькими братиками, сестричками, часто також з матерями. І вже з перших репетицій, з перших звуків музики, музикування, в них в очах появлялася якась впевненість, якась зосередженість. І потім я зрозуміла, що в цей момент музика для цих дітей стала єдиною ниточкою, яка повертала їх в минуле, до війни. Це була єдина ниточка, яка зв'язувала їх з батьками, з їхніми зруйнованими музичними академіями, з їхнім дитинством. Голос цих дітей, він стане дуже важливим в тому, щоб показати світу, що ми є європейською культурною нацією і нас немає за що вбивати.